Вітаємо вас сьогодні в нашій студії. Гість зі Львова. Вітаємо вас, пан Віталій. Добрий вечір. Віталій Загайний. Він є головою Центру громадянських ініціатив «Політолог». Отже, пан Віталій, сьогодні ви у нас тут в Полтаві, і я знаю, що, як на мій погляд, з дуже, як для політика, для політолога, з дуже такою романтичною ідеєю створити мережу вільних політиків. Взагалі, явище вільні політики, воно існує на білому світі? Без сумніву, ми тут не є якимись там піонерами цього процесу, але я би хотів би чуть-чуть уточнити. Мережа вільних місцевих політиків. І мова йде не про створення, мова йде, зрештою, вже про розширення, тому що мережа функціонує вже з червня 2014 року. Станом на сьогодні в складі мережі більше 500 людей, які зголосилися до участі в цьому проєкті і в той чи інший спосіб долучаються до цього проєкту. Ось, насправді, сьогоднішня мета, одне з тих завдань, які ми ставили з колегами при прибутті у Полтаву, це якраз, власне, познайомити полтавчан з цим проєктом, проєктом мережа вільних місцевих політиків, тому звертаюсь до глядачів. В соціальній мережі Facebook, мережа вільних місцевих політиків, ви зможете одразу знайти і побачити там і групу, і окрему спільноту під цією назвою. Крім того, і на сайті нашої організації Центру громадянських ініціатив теж є окрема рубрика, яка присвячена власне цьому проекту. Ну, скажімо, знов-таки, я все до цього терміна хочу повернутися, адже я тривалий час працюю як журналіст, зокрема, пов'язаний з самополітичною темою. Ну, скажімо, певне у мене є скептичне ставлення до самого такого словосполучення «вільний політик». Отже, як це «вільний політик»? Він в жодній партії чи що? Ні, вільний політик не означає, що ця людина там вільна від якихось зовнішніх впливів. Ні, ця людина вільна від стереотипів, від шаблонів і вільна для того, щоб привносити новацію, привносити певні зміни в українське суспільство. Власне, в цьому контексті ми вживаємо слово «вільний політик». Ви знаєте, ми підготували спеціально таку невелику брошуру, яка вже, ну, скажімо, десь описує частково наш досвід півторарічної роботи. Тут є висловлювання кількох експертів, які були запрошені, які приймали участь в наших заходах. І один з них – це Мирослав Маринович. Дуже гарно він говорить відносно того, що щодо назви. Да, мережа, я зацитую, у цій назві «Мережа вільних місцевих політиків» важливе кожне слово. Це має бути нове покоління політиків, які прийдуть на зміну нинішнім. Вони мають рекрутуватися на місцях, тобто мають працювати соціальні ліфти. Вони мають бути по-справжньому вільні, тобто усвідомлювати не лише свободу, а й відповідальність. І вони повинні творити солідарну мережу ціннісного переображення нашого життя. Отож, я повторюся в цій цитаті. Вони мають бути по-справжньому вільні, тобто усвідомлювати не лише свободу, а й свою відповідальність. От в такому контексті ми вживаємо слово «вільні політики». І свою відповідальність. Саме цим вони повинні відрізнятися від політиків старої генерації. Правильно розумію? Насправді, так. Да, абсолютно правильно. Тобто ті люди, котрих ми ангажуємо і з ними фактично будуємо саму мережу, вони характерна їхня риса – це те, що є зворотньою стороною свободи або зворотньою стороною до слова «вільний». Це відповідальний. Відповідальне. Але цей політик, який захоче, скажімо, вступити до вашої мережі, то він повинен бути в якійсь партії? Чи не повинен бути в якійсь партії? Насправді ні. Мережа, по-перше, це не є суто якийсь там вузький партійний проект. Сьогоднішній день мережа об'єднує людей, які є членами інших політичних партій або різних політичних партій. Ось, і рівно так само людей, які не мають відношення до жодної політичної партії. Кого об'єднує мережа? Це депутати місцевих рад. Це ті, хто був колись свого часу депутатами місцевих рад або працював в органах місцевого самоврядування в виконавчій гілці. Це люди, які є громадськими активістами, громадськими діячами. Це волонтери. Це журналісти місцевих засобів масової інформації, друкованих і не лише. Тобто фактично ці от таких чотири категорії, вони і формують мережу вільних місцевих політиків. Ну, скажімо, образно кажучи, якщо заяву у цю вашу мережу напише представник опозиційного блоку і «Свободи», не буде ніяких заперечень? Будуть, напевно, заперечення, але вони будуть трошечки по-іншому. Насправді, щоб ви розуміли, сама процедура участі в мережі, це вона дещо різниця. Тобто в нас немає як такої написання заяви, але є інша річ. Є ідеологічний маніфест мережі вільних місцевих політиків, в тому числі тут і на сайті також. І, власне, людина, яка зголошується до участі в заходах, в подіях мережі, це означає, що ця людина визнає те, що вказано в цьому ідеологічному маніфесті. А цей маніфест, він приймався на першому установчому форумі мережі у червні
минулого року. Форум відбувався якраз під Києвом. Ось і класно. Там все дуже коротко і зрозуміло викладено в межах однієї сторінки. І в нас є дуже чітке розуміння. Якщо людина зголошується, приймає участь там, і комунікує з нами через Facebook-сторінку спільноти мережа вільних місцевих політиків, це означає, що ця людина ознайомилася з текстом маніфесту і визнає текст цього маніфесту. І якщо ж вона пропонує якісь певні там ідеї, наприклад, чи її пропозиції, вони виходять за рамки того, що ми описали маніфестом, це означає, що ця людина діє поза рамками того, що запропоновано, або того, як має діяти, як має себе поводити учасник мережі вільних місцевих політиків. Ми свідомо не вживаємо термін «член мережі», тому що немає як такого членства. Є учасники мережі вільних місцевих політиків. Ну, я так розумію, що це така, ну, образно кажучи, м'яка структура. Так, внучка. Внучка. І я так розумію, що в першу чергу вона передбачає обмін думками і досвідом. Так, одне з наших ключових завдань – це якраз побудова так званих горизонтальних зв'язків. Для чого? Для того, щоб люди, які є депутатами, чи громадськими діячами, чи журналістами в різних, наприклад, там, районних центрах, чи в обласних центрах України, мали можливість комунікувати між собою не там, за допомогою якогось там загальнонаціональної, знаєте, інтегрованої там структури з офісом в Києві. Вони мають можливість між собою здійснювати комунікацію горизонтально. Так? При цьому вони комунікують для того, щоб обмінюватися досвідом, обмінюватися кращими практиками. Ми вже сьогодні це не один раз повторювали під час зустрічі, і це може виглядати наступним чином. Якщо, наприклад, там людина у Ужгороді там вирішила якусь там певну комунальну проблему, то вона може швидко поділитися вирішенням цієї проблеми там, і передати цей досвід в Черкаси, в Полтаву чи в Кременчук, або навпаки, коли в Полтаві знайшли якийсь там чудовий спосіб вирішення чи, там, по боротьбі з неплатниками за послуги водопостачання чи водовідведення, то рівно так само цей досвід дуже швидко може опинитися у Львові, в Луцьку чи в Житомирі. Отже, мережа вільних місцевих політиків. Якщо абстрагуватися, ну, скажімо, давайте спробуємо забути зараз, що вже рік існує така мережа, що найменше, бо більше року, так? А подумаємо про оці нещодавні наші вибори, місцеві вибори. На ваш погляд, вони виявили вільних, відповідальних політиків? Ну, бачите, питання відповідальності, напевно, поки що залишається відкритим. Я думаю, що ці люди, які є вільними місцевими політиками, вони продемонструють свою відповідальність впродовж найближчого часу, навіть там, в межах 3 або 6 місяців вже можна буде робити перші висновки про те, хто з місцевих політиків, місцевих депутатів дійсно може бути окреслений епітетом відповідальний. А що стосується учасників мережі, у нас теж когорта, певна частина наших людей, вони йшли до органів місцевого самоврядування, і ну, багато з них успішно, тобто вони були обрані до різних рад різних рівнів, тобто є і селищні, сільські голови, в числі учасників мережі. Ось. Зараз наше завдання – допомогти цим людям, і, власне, останній форум, який ми проводили у Львові, це відбувалося 4-6 грудня. Якраз був присвячений тому, щоб допомогти ну, зараз оцим новообраним депутатам краще зорієнтуватися в своїх радах. Це, відповідно, робота з регламентом рад, це робота по формуванню місцевих бюджетів. Там, зокрема, наприклад, ми рекомендували прийняти в себе в місцевих радах так звані бюджетні регламенти з тим, щоб краще ну, структурувати, нормалізувати цей складний бюджетотворчий процес. Ось, тобто, ну, над цими питаннями ми працювали от, буквально в межах кількох останніх днів. Щоправда, ще нема державного бюджету, щоб поговорити про місцеві. Ні, ну справа в іншому. Справа в тому, що, дивіться, от, з числа учасників мережі дуже багато нових людей, і це ті, хто вперше обраний депутатами. І їм зараз важливо зрозуміти взагалі, як проходить процес прийняття бюджету. Тому нам важливо було, ми не говорили з ними про конкретний бюджет конкретного міста. Ми говорили з ними про, наприклад, бюджетного регламенту одного з міст України. Так, ми ну, напрацьовували пропозиції, для, які можуть бути використані ними ж в їхніх радах так, для прийняття. От, поїхавши зі Львова, вони мають там, для себе певний приклад бюджетного регламенту, який можна бути прийнятий або новоприйнятий, тому що в багатьох містах чи там, обласних районних радах таких регламентів не існує, або може бути відповідно внесені зміни до вже діючих документів, якщо такі є. Ну, в країні триває певний процес під назвою децентралізація.
І, скажімо, були такі плани у президента і уряду вже у грудні нинішнього року подати до Верховної Ради ці закони, які передбачають зміни до Конституції, відповідні. Ну, зараз якось цих розмов все менше і менше, ну, порівнюючи з вереснем місяцем. Що відбувається, на ваш погляд? Я думаю, що ми, напевно, реагуємо зараз чуть-чуть так поспішно. Бо, по-перше, грудень тільки почався. Та? Сьогодні в нас раптом 8 грудня. І запис нашої програми 8 грудня. Так. І справа в тому, що я думаю, що до цього питання буде повернення. Причому в найближчим часом. Треба розуміти, що зараз цими днями, що відбувається. Відбуваються певні слухання там, в парламенті щодо діяльності, там, ефективності роботи уряду. Та? Є приїзд віце-президента Сполучених Штатів. Тобто, ну, тому, можливо, зараз трошечки про це менше говорять. Хоча я думаю, що в чомусь це є процеси поєднані. Я переконаний, що в будь-якому випадку, але зміни до Конституції в тому форматі, які будуть, ну, які видасть Конституційний суд, будуть на розгляді парламенту. І тут питання, чи готовий парламент 300 і більше голосів підтримати, в 300 і більше голосів підтримати ці зміни, це питання залишається відкритим. На мою думку, є певна проблема, коли в змінах до Конституції, що стосується децентралізації влади, публічної влади в усій країні, включені статті, які чітко регламентують, чи там мають регламентувати особливості місцевого самоврядування на Донбасі, це, на мою думку, не є добрим кроком. Та? І тут, напевно, це якраз той пункт, тут, спілкуючись з багатьма парламентарями, я розумію, що це той пункт, який частині з депутатів Верховної Ради не дозволить натиснути на кнопку «За», коли саме цей текст буде слухатися. Тому, можливо, ми може ще станемо свідками, коли ці речі будуть просто все-таки роз'єднані, розмежовані. І, на мою думку, в тому було б набагато більше сенсу, коли б якраз в текст змін до Конституції цей особливий статус не мав би потрапляти. Ну, хоча, скажімо, якщо ви вже згадали про Байдена, віце-президента Сполучених Штатів, його нещодавній виступ у Верховній Раді, його зараз дуже багато цитують, зокрема, цитують таке, він говорить, що якщо Росія буде виконувати Мінські угоди, то і вам, українцям, доведеться виконувати їх. Тобто натяк такий, що якісь, ну, преференції цим територіям, які ми називаємо АТО, повинні бути надані. Я думаю, що питання з якимось спеціальним статусом, не особливим, власне, спеціальним статусом цих територій, які зараз є тимчасово окупованими, ось, напевно, треба буде думати про це і запроваджувати. Але, знову ж таки, я переконаний, що краще було би, сильнішою була би позиція української влади, в тому числі сильнішою була би позиція президента в переговорному процесі, якщо б він не змішував все ж таки питання децентралізації і певних спеціальних умов там, для тимчасово окупованих територій. Більше того, хочу відмітити, що все ж таки, але це не є компетенцією і повноваженнями президента в такий спосіб вносити зміни до Конституції. Тобто він не може взяти на себе під час міжнародних переговорів, чи його представник, навіть якщо цей представник колишній президент України, взяти на себе повноваження, заявляти про певні норми, які не є нормами чинного законодавства. Ось тому, ну, я вважаю, що з точки зору ведення цих дипломатичних переговорів, напевно, була допущена певна серйозна помилка. І що ж, треба цю помилку виправляти. Можливо, це вже справа дипломатів. А щодо децентралізації, однозначно вона потрібна, скільки я розумію, на вашу думку. До речі, рік, який завершився, він певну міру починався із доволі бурхливо щодо цього процесу. Я маю на увазі, перш за все, 5 лютого, коли був ухвалений закон про вільне об'єднання громад і відповідні вільне об'єднання громад відбулися певно. Добровільне, так, я так, зараз з мережою дещо спутав. Так. Ну, скажімо, щоправда, очікували, що їх буде більше, але їх менше з об'єднаних громад. Отже, певний крок є перший. Далі що треба робити, на ваш погляд? Далі продовжувати. Дивіться, буквально минулого тижня ми проводили круглий стіл у Києві з участю Ігоря Калюшка і Анатолія Ткачука. І позиція Ткачука тут є наступною, що навіть якщо за умови, коли зміни до Конституції не будуть підтримані, у нас сьогодні вже є достатня законодавча база, чи так, необхідна, можливо, да, недостатньо, але є необхідна законодавча база для того, щоб децентралізація тривала і продовжувалася. Так, є закон про добровільне об'єднання тергромад, є закон про співробітництво територіальних громад.
В принципі, якраз навіть от користуючись цими законами, можна вже це розвивати. Я думаю, що реальним поштовхом для збільшення числа добровільно об'єднаних територіальних громад стане позитив і успіх тих громад, які вже об'єдналися. В межах Львівської області це 15 громад. Я поінформований, що на Полтавщині таких громад є 12. Тобто, розумієте, це вже, ну, хтось інколи, ну, інколи я чую такі думки, що, можливо, варто було зробити якісь пілоти. Ну, будь ласка, це і є своєрідні пілотні проекти. Так? Тобто, 15 чи 12 громад об'єдналися в добровільному режимі, це є своєрідний пілотний проект для інших, хто є довкола них, в їх оточенні, щоб побачити, наскільки це добрий, вдалий чи невдалий крок. Я переконаний в тому, що ті громади, які об'єдналися, вони отримують і фінансові, і не лише фінансові вигоди, вже і відчутні будуть ці вигоди буквально з 1 січня 2016 року. А звідки така впевненість? Ну, справа в тому, що просто само по собі закладена просто така формула, да? Тобто, але знову ж таки, це вигоди, якими зможуть скористатися місцеві відповідальні місцеві політики. Тому що якщо місцевий політик, там сільський, селищний голова чи міський голова там невеликого містечка не хоче брати на себе відповідальність, то для нього краще, щоб ситуація залишалась такою, якою вона є. 90 чи 80% мого бюджету, чи то, перепрошую, не мого, а місцевого бюджету є дотаційні. Тому, будь ласка, ви мені дайте заробітну плату на рахування енергоносії, якісь такі невеликі гроші, щоб я так, ну там принаймні десь міг там якісь там полатати паркан чи там ямковий ремонт зробити дороги, а решта мене особливо дуже не цікавить. Тобто такий підхід, такий сьогодні є присутній в багатьох сільських, селищних чи міських радах. Натомість децентралізація, укрупнення територіальних громад, їх посилення сприяє тому, що громади отримують додаткові ресурси. Так? І їхні надходження, і вони перестають бути дотаційними, що дуже важливо. Да? При тому зростає рівень відповідальності місцевих політиків, і при тому з'являються і нові можливості для того, щоб ремонтувати дорогу, займатися вирішенням питання дитячого садочка чи школи. Ось ця впевненість, вона базується на відповідних розрахунках, які проведені, знову ж таки, і на відповідному вже пережитому 2015 році, коли ми бачимо, як зросли надходження до місцевих бюджетів. На прикладі міста Львова дуже проста річ. При змінах, які були впроваджені з 1 січня 2015 року, Львів отримав, по суті, в 3,5 рази збільшення бюджету розвитку. А це, власне, ті бюджетні кошти, які можна використати на ремонт дороги, будівництво школи, будівництво там позашкільного якогось закладу чи закупівлю автотранспортного, наприклад, парку для потреб міщан. Тобто з 200-220 мільйонів бюджет розвитку виріс до рівня 830 мільйонів. Ви знаєте, скептиків зараз, якщо послухаєш, а такі є люди, вони кажуть, що так, збільшилися завдяки, зокрема, змінам у податковій політиці, так, надходження до місцевих бюджетів, але збільшилися і повноваження цих обов'язків у цих бюджетів, і вони повинні будуть, так би мовити, латати дири постійно, і додаткових грошей не буде для розвитку. Ну, я хочу сказати, що якщо говорити про зміну повноважень, то ці повноваження теж збільшилися і зросли, але разом з ними відбулися і певні зміни, які підпадають під допомогу у вигляді субвенції. Медичної субвенції, освітньої субвенції, субвенції на соціальні послуги. Тобто, і це вже не пов'язано з бюджетом розвитку. Розумієте? По великому рахунку, в бюджеті будь-якої територіальної громади, саме бюджет розвитку, і не випадково так і називається бюджетом розвитку, це є, власне, той запас, та подушка, або той невеличкий, ну, або великий банк, та, звідки можна потратити гроші для того, щоб розвивати територіальну громаду. Ми не говоримо зараз про освітню субвенцію, яка йде з державного бюджету, якою розпоряджаються місцеві органи влади, для того, щоб якісно надавалися освітні послуги, бо це є делеговані повноваження. Тобто держава делегувала ці повноваження органу місцевого самоврядування і разом з повноваженнями дала відповідний фінансовий ресурс на їх дотримання, на їх виконання. Ну, тому тут все гаразд. Ви от консультуєте зараз місцевих політиків, так, депутатів, які щойно, зокрема, зайшли до місцевого самоврядування. Що ви їм в першу чергу говорите, коли поради щодо складання бюджету, наприклад? Ну, насамперед, ми радимо зараз розпочати формування всього бюджетотворчого процесу зі спілкування зі своїми виборцями. Тобто для того, щоб краще розуміти і чітко розуміти те, чого, в принципі, хочуть їхні виборці. Оце перша пропозиція, перша умова. Раз. Друга річ. Не боятися робити, можливо, якісь певні нестандартні кроки. І чітко розуміти, що зараз, дивіться, що ми отримуємо, це надзвичайний ефект в результаті децентралізації, ми отримуємо відповідальність на рівні місцевої громади. Це великий здобуток
порівнянні з тим, що ми мали до цього часу. Коли сільський, селищний чи міський голова казав, ви знаєте, там в кабінеті міністрів сидять якісь, ну, дуже-дуже погані люди. От вони прийняли таке рішення, ми нічого не можемо зробити. Ми хороші, вони погані. Ми хороші, вони погані. Ми хочемо щось там добре для вас зробити, але вони нам не дають. Ні. Зараз сьогодні центральна влада каже, друзі, дивіться, ми передаємо вам частину своїх повноважень, частину ресурсів для виконання цих повноважень. Будь ласка, робіть. Якщо ви вважаєте, що ваша школа, де навчається 25 учнів, і їх обслуговує там 20 вчителів, повинна бути, то, будь ласка, будьте ласкаві, знайдіть на це додаткові ресурси з вашої громади і утримуйте, будь ласка, це таким чином. І громада сидить, і саме цікаве, знаєте, в чому полягає? В тому, що громада тоді спільно, і голова міський, і депутати, і мешканці шукають вихід з цієї ситуації і знаходять його в кінці. Ну, якщо вони розумні і справді прагнуть цього. Скажіть, будь ласка, от новий закон про обрання місцевих депутатів, за який ми голосували 25 жовтня, наскільки він дозволив пройти саме розумним людям до місцевих рад, на ваш погляд? Особливо цей принцип складання списків виборчих. Це був новий закон, цікавий. В чомусь він був експериментальним. Можливо, моя думка не буде співпадати там з частиною телеглядачів. Я навіть в тому десь впевнений, але в мене більш оптимізм є щодо цього закону, аніж песимізм. Я не належу до числа критиків цього закону, бо вважаю, принаймні, з моїх спостережень. Я навіть мав нагоду власну виборчу кампанію проводити в межах цього виборчого періоду. Ось, власне, щоб випробувати подивитися, як це працює мені наживо, то я хочу сказати, що насправді цей закон дав можливість бути обраним людям, які активно працювали зі своїми громадами, зі своїми виборцями. Тобто, чого ми уникнули в першу чергу? Ми уникнули прямої партійної корупції, яка була можлива за умов або змішаної системи, або тої пропорційної системи, яка мала місце в 2006 році під час виборів місцевих органів влади. Тобто, коли ви могли просто-напросто прийти домовитися в партійному офісі з вождями за енну суму, чи там просто так, за гарні очі, про місце в списку, прогнозуючи, який може бути успіх там, власне, чи результат цієї політичної сили, до якої ви звертаєтеся на під час найближчої кампанії, і спокійно собі йти і відпочивати там на березі Карибського моря. А в даному випадку цей закон унеможливив подібний формат. Перемагали і стали депутатами ті люди, які безпосередньо працювали. Проаналізуйте склад рад, і ви побачите, що ті, хто реально працював на окрузі, отримали перемогу. Мені закидають і слушно кажуть про те, що є частина людей, які купили собі мандати. Ну, купили в силу просто, вибачте, але це питання вирішується трошечки іншим чином. Воно не може бути відрегульоване будь-якою виборчою системою. Жодна виборча система не може застрахувати нас від того, що недобросовісний виборець бере хабар в день голосування від недобросовісного кандидата. Це вже трошки інша площина. Тут треба вирішувати, скажімо, питання на рівні вирішення політичної культури. І треба нагадувати кожен раз виборцям, що виборче право не лише право, або там, де ми маємо право, ми маємо ще й відповідальність. Це до тих виборців, я звертаюся, хто мав або має право вибору, має право голосу, і просто банально в день голосування вони не прийшли на виборчі дільниці. Бо це теж дуже серйозно повпливало на кінцевий результат. Особливо під час обирання голів міських і селищних, і таке інше. Особливо голів, де 90 тисяч населення було у містах. Я знаю, що на це... В другому турі ми маємо. Так, в другому турі. Ямка була нижча, ніж перша. Так. Я ще на цей закон новий про обрання місцевих органів самоврядування дуже багато було покладання надії, що він чи то прискорить, чи то поліпшить оцей процес розбудови справжніх політичних партій в Україні. От ці сподівання здійснилися? Ці сподівання в певній мірі лише зараз були зреалізовані, але теж треба розуміти, що лише за рахунок виборчого закону ми не можемо поліпшити ситуацію, якісно поліпшити з нашими партійними інститутами. Цей закон, так, він створює певну передумову, бо без нього, не формуючи, наприклад, виборчі списки, або формуючи виборчі списки в інший спосіб, без участі політичних партій, ми не досягнемо якісних партійних організацій. Сьогодні мені деякі люди, які є симпатиками мажоритарної системи, кажуть, ну, ви знаєте, яка ж це вільна система, яка тут цим законом закладені нерівні умови, даруйте, але умови є достатньо рівні. Бо коли мені пропонують, що давайте ми ще громадським організаціям дамо можливість там висувати кандидатів, трошки це інше. Політична партія – це той інститут суспільний, який не українцями, а всьому світі вигаданий і використовується для того, щоб
впливати на владу, так? Боротися за місце у владі. Громадські організації мають трошки інше завдання. Це одна річ. Можливо, я можу погодитися на той варіант, я думаю, що варто було б передбачати цю можливість з тим, щоб дозволити самовисування на місцевих виборах. Тобто, якщо я є авторитетною людиною і дійсно вважаю, що мені не потрібна підтримка жодної політичної сили, будь ласка, я самовисуванець, я балотуюся і проходжу в Раду. Але дивіться, що ми маємо. Давайте подивимося на результати виборів з точки зору виборця, бо дуже часто ми чуємо коментарі цього закону з точки зору партійних функціонерів, з точки зору кандидатів в місцеві органи влади. А точка зору виборця. Що ми отримали зараз? Ми отримали, в принципі, покращення представлення інтересів виборців. Коли, наприклад, в межах одного округу обирається і є два кандидати, які отримали достатню кількість голосів, і вони тоді представляють інтереси своїх виборців. Тобто, умовно, один отримав підтримку там 13%, інший 17%. В результаті ми отримали двох кандидатів, а сумарно це 30% виборців отримали свого представника в представницькому органі. Ось з цієї точки зору це дуже добре, це позитивно. Ми отримали послаблення такого міжособисного конфлікту, тобто на території округу. Тому що фактично з грубша, якщо так подивитись, то кандидатам не треба так жорстко конфліктувати було між собою під час цієї виборчої кампанії. Вони все ж таки могли більше зосередитися на якихось конструктивних речах, а не на критиці один одного. Тому що по великому рахунку ми, кажу, могли і ми отримали ряд округів, де не один переможець, а їх декілька. Що ж, отже, ви так позитивно налаштовані щодо нового закону про місцеві вибори. Дозвольте поговорити коротко. Я не є прихильником до кінця цього закону. Я вважаю, що він є кращим, і він, в принципі, може бути досить добре підкоригований і вдосконалений з тим, щоб наступна виборча кампанія вона відбулася ще і дала нам кращий результат. Тобто це хороший старт. Ну що ж, наступна кампанія можливо буде вже через 2 роки, так. В залежності від того, як проголосують зміни до Конституції, і можливо ми про це ще поговоримо. Я дуже вам вдячний за ваші цікаві відповіді, вдячний глядачам за те, що ви за нами стежили. До побачення. До побачення.